Пара мы носі там кину, тихенько, а ти наливаєш на кабака. Доброго вечора, шановні пасту. Це ми зараз знаходимося в місті Києві. Це торговий комплекс «Гулівер». Сидимо з колегами по опасному бізнесу, сьорбаємо кофійочок, отак на ніч глядя. Витаха, ну ти хоч людям представся на ніч. Багнетнасі, Дніпропетровська ГОшка. Тоже жуліки ще той. Ти будеш представлятися чи ні, чи не будеш сидіти? Ні, ну ладно, третього нашого товариша, друга не будемо представляти. І тут у нас вилазить, що ну не піднімається, зараз підожить, я підключу батарею, щоб вона не сіла нормально, бо що сума на зарядних хандрить. 3 секунди буквально. Я вам трошки по дітях сиротах вивідаю. І з чим, до речі, пов'язана у Олександра Мольченка в Кіровограді також, бо дуже такі неприємності вилазять, це ж таки в нас вже взагалі дехто обнагрів. Це саме Мінсоцполітики зараз. Зачекайте хвилинку. Якраз через дорогу відбуваємо. Да. Так, шановна пасто, ми зараз сьогодні субота вихідний, тут через дорогу знаходиться Міністерство соціальної політики України. Я вам скажу, що дивіться, ось чому зараз у нас фактично, доброго дня, пане Володимире, чи доброго вечора, дивіться, чому у нас зараз фактично йде в Кривому Розі війна за дитячі будинки сімейного типу і за інтернати. Я вам просто-напросто скажу, що на кожну дитину у сироту у місяць виділяється на отримання дитини-сироти, від державного бюджету виділяється 30 тисяч гривень. Це на одяг, це на їжу дітям, на все інше. Ну, уявіть, 30 тисяч гривень на дитину-сироту в місяць. Скільки в нас таких сиріт? Ой-ой-ой, це ми зараз почнемо з'ясовувати детально по місту Кривому Рогу, також по Жовтих Водах. Це по-перше. По-друге, є така дуже хитрожопа річ, почала спривати, що є деякі громадські організації, принаймні в Києві їх 4 штуки, які займаються утриманням дітей-сиріт. А саме їм повністю всі на баланс передано дітей-сиріт, повністю з усім бюджетом. О, як це так? Хрен його знає, я не знаю. Зараз будемо винюхувати, бо у нас такими ГОшечками теж по Кривбасі попахує. От мені буде дуже цікаво, де там пані Бірлін і пані Хоружова, де їхні рильця вспливуть. Дуже цікаво. Розумієте? І окрім цього, ще у Міністерстві соцполітики сидить така миша, як Гордієва Ірина. Я не пам'ятаю, яка Вітаха. А яке вона там? Департамент чи кого? Де вона там сидить? Замначальника управління. О, це заступник начальника управління Міністерства соцполітики. І саме коли ця миша за часів Януковича, яка там своє очечо гріла, а тепер тут гріє, коли почалися бойові дії на Донеччині, вона намагалась вивезти 2 автобуси з дітьми-сіротами в Ростов. З Мар'янки. А саме частина цих дітей повинна була залишитися в Донецькі, в ОЦКБ, як вона правильно там розшифровується? Обласна центральна клінічна лікарня, ну, больниця Донецька. Річ у тому, що ця лікарня займається до сих пір, вона працює, саме в цій лікарні займаються оцінкою донорських органів. Тобто вартість їх, якість, да, там саме там розбирають дітлахів, розбирають людей і саме там здійснюють оцінку цих органів, розумієте, це не з бухти-барахти все воно. І саме оця Гордієва, вона намагалась вивезти 2 автобуси дітей в Росію, і саме проїздом частина дітей повинна була залишитися в цьому інституті, але тоді втрутили сніга, ну це коли ще тільки бойові дії починалися, але саме тоді Донецький Майдан, ну пізніше ви знаєте цих людей, які дійсно втрутилися, що зараз на 7 людей гумляться, але це люди дійсно, я скажу так, що патріоти України, не ті, що патріоти, що на 5-містих джипах їздять, а дійсно люди, які переживали за дітей, їм вдалося повернути цей діточок на Україну. І ось саме мадам Гордієва дуже якось так плотненько сидить зав'язана на дітях-сиротах. Окрім того, шановні пасту, я викинув ролик в інтернет, відеозйомка Олександра Мовченка, там де, ну, ви просто подивіться цю зйомку, бо дехто кричить, що він дебіл, та ні, зараз людей починають відкриватись очі, як хлопця в наглу намагались забрати дітей. Як? У нього навіть нема боргів по світлу, але коли йому з відділу у справах дітей каже в наглу працівник, та тобі світло відріжуть все одно, розумієте, це йшло замовлення. І тут не починають ноги рости, все ж таки те, що я казав, торгівля дітьми. Тому що ми зараз почнемо, я перейду в Кривий Ріг і почну перед Новим годом накручувати знову настрій мадам Сироватки за дом малютки, бо от полтинника зелені вище для усиновлення дитини. Почну трясти відділ в справах дітей, особливо відділ освіти, там де займаються цим самим всиновленням за кордон. А там ой-ой-ой-ой, якісь суми пропливають.
займемося ГОшечками, які чи утримують у нас дітей сили чи ні. І саме головне, займемося виплатам всі державні, всі інші. Бо в мене інформація є, хто скільки з Мінсоцполітики, з молодіжі і спорту виділяються гроші, які гроші виділяються, яка гуманітарка йде. За ці 4 дні довелось побігати, як білка в колісі, але теж таки наш крабов. А тепер я це все буду просто порівнювати з цією інформацією, яку буду отримувати від наших чиновників. І тільки так, збрехали на пару пунктів. Со старта 102, кримінальне провадження і контроль НАБУ, СБУ з більш детальними цифрами, з більш детальними сумами. То, шановна пані Берлін, ну, ваші веселощі, пустощі продовжуються, буде вам дуже цікаво, дуже весело, це я вам гарантую. А зараз покажу, як в районі Маріуполя тільки з нашої сторони за часів конфлікту ще на початку 2000 дітей пропало. Це тільки з нашої сторони, Зараз я трошки поясню. Тепер, шановне панство, я вам поясню, що в районі Маріуполя, хочете мені вірте, хочете мені, в принципі, ваша справа зараз буде як писати, що це ж мені до лампочки. Але ні. Це, по-перше, підтверджує Мінсоцполітики, а по-друге, якщо ви пам'ятаєте, з території Росії на Лугандонську територію заїжджали такі от РФ з великими червоними хрестами. І неодноразово, декілька разів, навіть дехто з розвідки ганяли за цією машиною, не встигли, бо їх зразу обстрілами відбивали, накривали. Ця машина заїжджала на територію Маріуполя. Ну, до того, що вже як повністю цю машину, цю територію зайняли, саме хлопці з Азову, коли наша 17-та танкова бригада наступ встановлювала під Маріуполем, хлопці з Азову приєдналися. І саме в ці періоди часу щезали діти. Потім цю машину було помічено розвідниками, помічали біля центральної клінічної лікарні Донецька, саме там, де розбирають на запчастини. І ось саме за цей період часу зникло близько 2000 абсолютно здорових дітей сирі. До речі, мадам Гордєєва, чи не обошлось ли там ваше те саме? Ну, я ж все одно рознюхаю, винюхаю, повіте, зараз інформація вже потекла дуже добре. Я ж вас виведу на весь світ. Мавпа, перепрошую за порівняння. То зараз почнуться такі у нас веселощі, дуже веселощі. Ну і хочу, окрім цього, поздоровити Костіка Усова, а особливо його ставленника, як же стоїть у нас по Кривому Рогу, що з вірою в життя, оцього життя головного Рабіновича. Блін, шановне пасі, хоч чесно з голови вискочили. Річ у тому, що по Віталію Коваленко зараз понеділка, то що ви вже бачили, побили нас журналіста, хлопця забили трубами. Ну він живий, слава Богу, ноги переломані, з мозком живий. Зараз закидуємо повністю по посольству з детальним описанням щодо цього причетні. Народний депутат Усов, керівник 3-ї місцевої прокуратури Кондратов, керівник Коценко 2-ї прокуратури, саме вони кришують рибу і раків. Причетний до цього начальник КВП Ткаченко Роман Олександрович, якого ніяк ще не випхають з поліції. Це все робиться під тим самим, під керівництвом Усова. Усов отримує з цього доля, ну прокуратура це вже оставленики. І от я зараз не пам'ятаю, хто в нас кривбас водопостачання, хто зараз директор. Ну це з вірою в життя Криворізький відділ. Чесно, просто прізвище з голови вискочило. Ну цього Баобабу також упомяне. І шуміха зараз через посольство повністю за все підніметься. Ну і хочу піпіськиного злодія пана Ковальчука поздоровити. Пане Ковальчук, ну не можу я поздоровити. Ну, що робити? Пане Піпіськін, злодій Ковальчук, понеділок також і про вас ляжуть повідомлення в посольство, і потім всі вони там, де будь копиточки стоять, посольство, відомства, загальну бумажечку я привезу вам, а потім з цією бумажечкою пойду в прокуратуру області і подам ще одну заявочку. Подам ще одну заявочку стосовно того, що... Ну, заяву про злочин, що ви страшний піпіськін злодій, домагаєтесь навіть до стовбів на роботі. Ну, навірно, у вас таке, знаєте, дуже ті самі гормони гуляють. Ну, сходили там гусачка за шляпку, дьорнули десь в туалетіку, не чіплялись би до людей. Ну, якщо ручки у вас хворі або боїтесь гусачку шляпку скрутити, будете по 154 статті відповідати. Це ж таке, ну це так, вам трошки вміють. А ось стосовно пані Белін, ваше ж я ж вам казав, що доки Кудрявці вони сядуть, інформація до мене тектиме, і з хлопцями ми разом будемо з провозниками, затошниками, будемо тільки вскривати ваші оці гнильники, розумієте? Доки Кудряхи не сядуть, будете вихватувати ви всі. Окрім того, зараз ще вспливе театр Шевченка, як там мадам Белін по мінімум мільйон гривень отримує кожного місяця на лічмано.
на карманчик собі на білетах, а також через галунню чоловіка, яке займається розповсюдженням білетів. То передайте мадам Берлін вітання. Мадам Хоружева, вам теж ваш трошки настрій був зіпсований дітьми-сіротами, квартирками, я вам його ще відпсую. Ну і мадам Сереватка, я про вас забути не можу, це ж святоє. Ну і почнемо ковиряти також, хто ж у нас там рулює з чиновників на гуманітарочки, мене вже намітки є, куди скільки йде. Хто ж у нас з якогось такого відділу, там дуже такий гавкітливий у Фейсбуці, ай-яй-яй, що буде, ай-яй-яй, куди ж пішла гуманітарка, куди ж, хто її отримає. Так що всі веселощі наших чиновників, шановне панство, ще попереду, дякую вам, до побачення. Завтра, до речі, пане піпіський злодій Ковальчук, якраз як будете в посольство Сполучених Штатів, воно перше в мене буде, буду заносити, я вам ще фотографію там зроблю на пам'ять, що ось перше, куди я на вас настучу, з задоволенням настучу, про вас, про те, як журналіста Коваленка Віталіка побили, це буде посольство Сполучених Штатів. Дякую. Ну так, а ти хоч попрощайся з людьми. Всім добраніч. Так, побажай піпіськиним криворізьким злодіям і то саме. Жовтоводським. Тоже піпіськи. Обов'язково. А, кілером. Так. Особливо там такі є Тицюра Михайло Михайлович, це прокурор. Кстати, це шановне подає, я трошки об'ясню, в жовтих водах засідає група діючих поліцейських, половина з яких вже потікали, діючі кілери. Отакі от переги. Ну і саме головне буде питання, куди виїхав Жовтоводський дитячий будинок. Оце буде дуже інтернат. От куди він виїхав, то що там дуже багато дітей, десь, ну я не знаю, де вони, але буде дуже багато питань. Зараз почнемо ще ковиряти по дитячих будинках сімейного типу. Особливо до яких причетні оці всі секти. Євангелісти, харизмати, ананісти, баптісти, дрочуністи, вся остальна оця публіка неблагонадіжна. От саме їх дитячі будинки сімейного типу. Зараз так жорстко буду ковиряти, що ой-ой-ой буде комусь. То дякую вам за увагу. Запасайтесь газетами.